Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про поточну політичну ситуацію. З нами експерт Іван Красиков. Я вас вітаю. Власне, перше вітаю. Питання. Президент Зеленський підписав указ про спрощену процедуру отримання громадянства росіянам, які зазнали політичних переслідувань. Ваша оцінка цього документу? Ну, в принципі, ми вже бачили цю тенденцію, коли був ще президент Порошенко, що надавалися ці паспорти і громадянам Росії також. І я думаю, що ми з вами зараз бачимо ситуацію, яка відбувається у Москві. Фактично, я не знаю, чим це закінчиться. Можливо, це закінчиться так само, як інші протести. Як Але болотна, постійно, да? постійно кожного дня, кожної неділі збираються люди, їх більше і більше у Москві. Це здається, що їх там виходить 50 тисяч, але для Москви, для Росії це дуже багато. Але згадаємо Болотну, про що я говорю. Так, Болотна це була велика. Але ці протести захлинулися на Болотній. Тоді на Болотній у Росії був шанс, у демократичних сил в Росії був шанс. Але цей шанс не було використано. Зараз, я не знаю, друга спроба використати цей шанс. Чим вона закінчиться? Але я точно знаю, що у Росії існують проблеми, дещо схожі на наші. І поки що шляхом суттєвих фінансових впливань, суттєвого тиску з боку правоохоронних органів, взагалі цієї тоталітарної машини репресій, їх вдається стримувати. Але скільки це може відбуватися? Там теж великі протиріччя. Там дуже велика проблема бідності. Дуже велика проблема різниці доходів між найбільш багатими і найбільш бідними. Тому що це ж тільки видимість, що найбільш багаті люди і найбільш бідні, вони дещо поряд. Ну, що всі влаштовує. Є квартира, є іпотека, можна людину отримати. Але ми бачимо людей, у яких десятки мільярдів доларів, і бачимо людей, яких є наприклад, $1000 десь за мірками Росії, це дуже невелика сума. Тому ми все одно, рано чи пізно, питання влади у Росії постане. Як воно буде вирішуватись, ми побачимо. В принципі, те, що зараз відбувається, хоча кажуть, що нам не треба там у порядок денний влазити Росії, не треба жити своїм, навіщо. Але все одно, ті процеси, які відбуваються в Росії, для України важливі. І тому, з геополітичної точки зору, якщо є можливість підтримувати це, треба підтримувати. Це один бік цієї проблеми. З іншого боку, сюди же, якщо спрощено надавати громадянство, можуть же різні люди приїхати. Власне, в цьому питання, як відрізнити ті, хто дійсно зазнає політичних переслідувань і, скажімо так, агенти впливу можливі? В опозиції у Росії теж дуже різні люди. І там багато людей, які так само не визнають Україну у якості держави. І, в принципі, не вважають її суб'єктом міжнародних відносин. Але вони теж там, от Лімонов, наприклад, він був опозиціонером, але... Хоча сам виходить з Харкова, до речі. Він взагалі-то має, в принципі, право на громадянство без будь-яких указів. Різні націоналісти радикальні, вони ж теж в опозиції. Тому що от у першу чергу, коли Путін прийшов до влади, у перший період його правління, перший термін, хто найбільших переслідувань зазнав? Це саме ці от націоналісти, які влаштовували теракти, вже намагалися, от така радикальна. Вони перші поїхали до в'язниці. І зараз ці люди, які там знаходяться у в'язницях, це теж в основному радикали. Не тільки демократи, ліберали, а радикали саме, які готові до дії. Вони готові зі зброєю в руках протистояти владі. Оці люди, вони зазнають цих. І, наприклад, ми вже бачимо, що якщо вони приїдуть сюди, треба подивитись взагалі, як вони будуть себе поводити. У нас поряд війна. Такі ж самі радикали у ДНР воюють проти нас. Ну, просто перевербовані російською владою. Тому тут треба подивитись,
на підзаконні акти міграційної служби, які вона прийме, як це буде перевірятися. Тому що взагалі будь-яка людина, яка претендує на громадянство України, вона має ретельно перевірятися. В тому числі на, так би мовити, дотичність до інших держав. З ким вона взагалі? Може, вона ще третій паспорт, четвертий, я український паспорт, це для неї. Така, власне, моя думка з цього. Але я думаю, що, в принципі, для тих людей, які зараз зазнають утисків у Росії, свого роду відфільтровані, та, за допомогою правових норм, та, ці громадяни, вони можуть отримати у нас притулок. І ця ідея була ще за першого Майдану, коли Україна стане таким, знаєте, острівцем демократії у нашому регіоні, колишнього Радянського Союзу, і сюди будуть приїздити ті люди, які там зазнали утисків. А чи не є це рішення фактично дзеркальним відображенням указу Путіна стосовно отримання громадянства Росії вихідцям з Донецької, з Луганської областей? Я думаю, що це теж така мотивація, має місце. Я не знаю, чи вона є, ну, превалює. Але я думаю, що така мотивація теж може мати місце. Ну, дзеркально. Просто, ну, ті люди, які зазнали політичних утисків, їх все одно не буде дуже багато. Ну, це може бути там сотні, тисячі, може, людей. А коли ми кажемо про ДНР, річ йде про мільйони. Про мільйони. Ну, мільйони росіян не поїдуть. Ну, немає ще такої підтримки протестів у Росії, щоб туди поїхали люди. З іншого боку, ну, ми ж зараз, у нас стратегія трошки змінилася, і треба шукати якісь точки дотику, аби налагоджувати стосунки. Тому ці всі кроки, ну, треба їх вивчати, тому що все одно всі сторони конфлікту на Донбасі і конфлікти, пов'язаного з Кримом, вони шукають якийсь майданчик для того, щоб знайти порозуміння. Це важко, це не може бути легко. Тому що всі стоять на позиціях. Ні, це ми Крим, Росія каже, ні, ми Крим нам не віддамо, не звільнимо, не будемо його звільняти, все, будемо стояти на цих позиціях і все. А ми не можемо відступити. Ми тоді, якщо питання Криму не буде стояти, ми не можемо тоді йти на ці переговори. Це, ну, власне, якщо така ініціатива буде, то вона може закінчитися, ну, дуже серйозним протистоянням усередині країни. Пропоную поговорити про політичну ситуацію в Україні загалом. Нещодавно пройшли парламентські вибори. Фактично, пропрезидентська політична сила «Слуга народу» отримала більше 250 місць у парламенті. Тобто є можливість формування однопартійної коаліції. Чи не загрожує це узурпації влади? Є багато пересторог, і люди, і аналітики, і звичайні громадяни, яких я читаю у Фейсбуці, взагалі у соціальних мережах, вони по-різному ставляться до такої ситуації. Загроза є завжди, загроза диктатури. Але треба розуміти, що Україна дуже сильно за останні 15 років змінилася. Є певний рівень громадянської активності, тим більше війна, вона дуже сильно вплинула на всі ці речі. І я у цій студії теж неодноразово казав, що це голосування, воно було, з одного боку, це голосування було за зміни, за людину, яка ці зміни представляє, пана Зеленського, але з іншого боку, і, можливо, навіть великою мірою, це було голосування проти тої влади, проти Порошенка. І якщо люди, я думаю, що за пів року не відчують якихось змін щодо того, що їм обіцяли, то ніяка більшість може не допомогти. Чи є можливість блокування з іншими політичними силами, такими як «Голос», такими як «Батьківщина»? «Голос» не знаю. Я, наскільки я розумію, що «Голос» не вважають
такою лояльною силою, тим більше там депутатів небагато буде. А от так, Батьківщина... Там близько 20 депутатів. Ну, там, так, 20 десь депутатів, 19 чи 20 з мажоритарниками. А от Батьківщина, так, але всі ж розуміють намагання її лідерів чи лідерки, якомога більше отримати. Тому я думаю, що Батьківщина буде входити до можливої коаліції одної з останніх. Найкраще, що там була вимога, що Юлія Тимошенко стає фактично прем'єр-міністром. Ні, якщо... Вимога зі сторони Батьківщини, але ми розуміємо, що якщо 20 депутатів, ну як можна тут вимагати трохи більше? Вони навіть і комітет не один не отримують, я думаю. Не кажучи вже там просто якісь місця в уряді. Ну, їм дадуть. Для чого взагалі потрібна оця більшість, куди ведуть мажоритарники? Зараз йде мова про мажоритарників. Це найбільш такий, знаєте, зручний інструмент для того, щоб управляти парламентом. Ти мажоритарників взяв собі, їм щось пообіцяв, дав трошки. От, тим більше там багато людей, які вже були в багатьох парламентах. Вони знають, що їм потрібно. Вони знають теми, схеми, які вони реалізовували, реалізують. Їм просто потрібно щоб їх не зсунули сильно. І вони будуть усувати, ходити, підтримувати там все. Для чого взагалі ця велика коаліція потрібна? 300 людей. Їм потрібно 300 депутатів. От ми зараз візьмемо, тут зараз у нас з паном Шпеновим там якась знову проблемка. Та, що може... Єдиний депутат, який не від Слуги народу прийшов. Ну я так розумію, що все робиться для того, щоб він був, щоб, до речі, щоб була людина, яка від Слуги народу. От я дивлюся, що я спочатку подумав, що після суду, після того, що в апеляцію було винесено про рішення про те, що все не приймаються ніякі скарги, і все, що у слуги партії «Слуга народу» люди скажуть, добре, нехай буде нас так мало. Але оця от команда Кирівченкова, Криворізька, вона виявилася дуже сильною і дуже послідовною. Я, наприклад, не думав, що так воно відбудеться. І бачите, вони кримінальне провадження порушили. І вони йдуть поступово до цього. Тому все може бути. Більш докладно про цю ситуацію, щоб наші глядачі розуміли, тобто, що там відбулося. Там відбулося дуже просто. Все, там відбулося те ж саме. Який це, власне, округ? Це округ 37-й. Туди входить невеличка частина міста Кривого Рогу, Криворізький, Апостолівський, Широківський і Софіївський райони. Всі, я не знав, здається. І пан Шпенов Дмитро був народним депутатом від цього округу. Дуже, він обирався, в 2006-му у нас була пропорційна система, в 2007-му пропорційна, в 2012-му, з 2012 року він обирався за цим округом, і коли навіть він не був депутатом, він в цьому окрузі працював. Це Апостолово, такий регіон, де багато фірм зареєстровано, з ним пов'язане. Ну, щоб просто не вдаватися дуже-дуже там далекі деталі. Там було висунуто цілу низку кандидатів. Поряд було написано «Зе команда», «Зе слуга народу», «То слуга народу». І фактично там розрив, і скільки я пам'ятаю, десь там 1.5%. Так, 1.5%. І от ці шановані чи не шановані особистості з назвою «Слуга народу», вони ж там рекламують, як і тут у нас по місту, ми бачили. Там, які не мають відношення безпосередньо взагалі до партії. Взагалі ніяко. Більше того, там оце ТОВ «Слуга народу», директор цього ТОВ балотувалися там, а співробітники, наприклад, в окрузі Гуфмана балотувалися. У Дніпрі. У Дніпрі. І ще у інших містах по Україні. По Україні, до речі, так? Балотувалися вони. І буде в місті в нашому десь десь. Здається, по 28-му окрузі, де Курячий програв, ти теж. Я просто точно пам'ятаю, тому що я аналізував цю компанію. От. Вона балотувалася там. Вони фактично, якщо б їх не було, то пан Фартушний, який програв ці 1.5%, він би отримав ще 6%. Там же ж сільський округ. Багато людей похилого віку.
Ну, там хтось не додивився. Ну, тобто зараз вже суди завершились, чи вони ще йдуть? Суди завершились, але у справу вступила поліція. Тому ми ж розуміємо, що якщо поліція буде працювати, ви ж бачите зараз у нас, як одразу всі правоохоронні органи почали активно працювати по різних там точках. Там, от по СБУ активно пропрацювала по ArcelorMittal Кривий Ріг. Вони фактично поставили собі за мету, щоб ArcelorMittal Кривий Ріг впливав позитивно на екологію. І вони цієї мети досягли. Тому що на Заході, якщо компанія дає зобов'язання, це не Україна, зобов'язання інвестувати 2 мільярди, вона інвестує 2 мільярди. І якщо б процесу за участю правоохоронних органів, в даному разі Служби безпеки України, не було, то я думаю, що ця компанія б не вкладала ці гроші в українську економіку, в екологію Кривого Рогу. Я думаю, що зараз, якщо прийняти рішення там командою «Слуги народу» у Кривому Розі чи навіть на загальноукраїнському рівні дотиснути, тому що дійсно ситуація там, ну, це така напівафера. А порушена справа за фактом підкупу виборців. Ну, гречка так звана, та, яку ми бачили тут там, і у Гуфмана, там, і у інших округах. От. Якщо у них є факти зафіксовані, хтось дасть покази, то можуть бути різні. Все з іншого, з одного боку. З іншого боку, це ж додає велику можливість спілкуватися з паном Шпеновим. Ну, пан Шпенов вже може, там, наприклад, ну, він буде розуміти, що справа триває, когось викликають на допити, йому погано, чи комусь ще погано. І він вже, наприклад, подумає, як йому себе поводити взагалі. Чи може там на якомусь етапі взагалі повноваження скласти. Чи якось, ну, така ймовірність є, що людина просто не потрібна буде йому якихось додаткових мотивацій для того, щоб підтримувати ту стратегію, ту концепцію, яка буде прийнята більшістю. Ну, все ж таки, ця ситуація на загальну картину не дуже сильно впливає. Ні. Тому давайте поговоримо про перспективи політичні. Якщо з головою Верховної Ради більш-менш все ясно, це, скоріше за все, буде пан Разумков, лідер «Слуги народу», то з урядом є ще питання. Ваше бачення його майбутнього складу і, можливо, прем'єр-міністром. Я думаю, що з Верховною Радою там буде дуже багато людей, яких ми не знаємо. В принципі, так само у нас практично було з урядом Яценюка. Це вже теж багато людей, яких, ну, дуже відомі були. Ми ж розуміємо, що у партії «Слуга народу» все одно є групи впливу. Це різні. От, наприклад, від різних людей. Тому що там, ну, як вона формувалася. Це можна, це, в принципі, у нас як фактично відкрита інформація. Та вже всі проаналізували, хто там що. Є група Авакова, там, є там умовна група Коломойського, є там якісь умовні ще групи, які біля Зеленського, там Разумкова, ще. Вони маленькі, ну, хто більше впливає, хто менше. От, я думаю, що по цих квотах буде формуватися і уряд. Я зараз не бачу системи у формуванні органів влади. Мені здається, що це формування органів влади буде відбуватися трохи, ну, воно буде трохи схоже на те, як формувався передвиборчий список партії «Слуга народу». Там ж ми бачили з вами, що з'явилися люди, які, ну, як що, але вони стали народними депутатами. І нам треба з цим рахуватися. От. Подивимось на все це. Я думаю, я зараз не можу казати про конкретні кандидатури на посади міністрів. Тому що я просто бачу, що відбувається зараз з Верховною Радою, з цими комітетами. Вони кожен день змінюються все. Кожен день. Казали спочатку, що оці люди зайдуть, оці будуть,
Зараз кажуть, що ні, все там воно переформатовується, от зараз займуть посади інші. Ну, квота західних партнерів. От зараз, я думаю, про неї треба казати. Що є пан Абромавич, який працює у команді. Так, реінкарнація фактично відбулася його. Так, і зараз дискусія точиться навколо того, яку посаду він займе саме в уряді. Далі є пан Нефьодов, який вже повністю, ну, спочатку ж була інформація, були такі думки, що пан Нефьодов, він прийшов, от його призначили на якийсь короткий термін, і потім він піде. Я так розумію, що він намагається залишитись надовго, якомога довше. І його, він же зараз, я так розумію, він КВО чи керівник служби, ну, він закріпиться на своїй. І він повністю інтегрується у команду. Як західні партнери, які вони отримують, ну, так би мовити, представництво. Зараз от я про це вів дискусію. Тому що чи отримає там і свої квоти пан Пінчук чи пан Коломойський? Ну, це питання таке, риторичне, мені здається. Таке питання. Зараз Державне бюро розслідування досить часто викликає на допити колишнього президента України Петра Порошенка у якості свідка стосовно власності телеканалу «Прямий». З вашої точки зору, це чисто кримінальне провадження, чи є там все ж таки політика? У будь-якому кримінальному провадженні, де фігурують перші особи держави, чи колишні перші особи держави, впливові політики, є політична складова. У будь-якому разі. Тому що ці люди, вони впливали на суспільство. І навіть якщо вони напряму не казали, от принеси мені сюди гроші, чи там передай мені акції прямого, чи купи для мене. Все одно, ну, їх вплив, він, ну, мав свою. У нас просто, знаєте, у нас суспільство так побудоване, що чиновники, чи люди, які мають, ну, як важелі впливу, да, фінансово, наприклад, вони, ну, відчувають. Ну, от якщо я там, ну, не можу я зробити не так, як хоче президент, наприклад. Як воно може буде доводитись, це справа інша. Це справа інша. Але можна багато казати про президента Порошенка, не можна оцінювати його діяльність і період його правління тільки з боку негативу. Було достатньо речей, які позитивно впливали на державу. Можливо, він напряму до них не був дотичний, але вони відбувалися перед його правлінням. Та? Перед його правлінням. Те, що стосується мови, культури. Але, з іншого боку, корупція була непереможена. І його найближчі до нього особи були до неї дотичні. І це ми бачимо і з багатьох кримінальних проваджень, які порушувалися, і НАБУ, і ДБР зараз, і Генпрокуратурою. І багаточленні розслідування журналістські. І те, що на виборах відбувалося на окрузі 94, де балотувався пан Кононенко. Там просто відбувалися страшні з точки зору як демократичної держави речі, підкупи всі ці, ну, каруселі. Тому я думаю, що перспектива пана Порошенка потрапити до в'язниці невелика, а бути притягнутим до відповідальності цілком. Пропоную трохи поговорити про місцеву політику. Широко відомо, що президент Зеленський та міський голова Дніпра Борис Філатов заключили пері стосовно нового мосту та строків його реконструкції до 14 вересня. Можна гадати, чи встигнуть, чи не встигнуть. З вашої точки зору, якщо не встигнуть, міський голова може піти у відставку? Я взагалі дивуюся пану Філатову іноді. Ні, він цілком раціонально діє. Цілком.
він робить дуже добру міну при дуже нехорошій грі. І ну, він просто намагається. Він, до речі, зараз, наскільки я розумію, він зараз в Америці. От мені казали, що він був у Мексиці, а тепер він в Америку поїхав. Ну, це якось. Це про що каже? Що він системно намагається якісь зв'язки ну, знайти, щоб залишитись на посаді у будь-якому разі. Для того, щоб пан Філатов пішов зі своєї посади, його бажання замало. Про це треба проголосувати депутати. Ми бачимо створену ним депутатську більшість, яка повністю від нього залежить. І просто отак от каже, та все, подаю відставку, давайте мене зносите. І я бачу ще одну річ, що він повністю впевнений в тому, що з мостом все нормально. Він демонструє кожного дня його підлеглі, що з мостом все нормально. Що це означає? Це означає, що міст буде відкрито. Ну, чи буде намагатися його відкрити. І він може подати у відставку тільки, якщо пан Зеленський чи хтось від Зеленського скаже, ні, шановний, ти нам кажеш, що з мостом все нормально, але отут у нас ми провели експертизу, чи нам надали дані, що ненормально, ти цю суперечку не виграв. І тоді пан Філатов може не погодитись з цим. Формально він може подати у відставку, типу його змусять, та напиши. Але його дуже довго не будуть, ну, цю заяву дуже довго можуть не розглядати. Цю заяву вона почне там різними юридичними там блукати коридорами, не попасти на розгляд. З'являться там масові рішення судів, ми знаємо, що ці люди це можуть. Про те, що це було неправильно, що його змусило. Ну це ж... Вся ця система – це велика афера. Взагалі цей міст з самого початку його ремонту, так званої реконструкції, це афера. І от зараз от навколо неї то це ще одна афера під назвою «Відставка Філатова». Ще одне питання, якщо можна, лишається не так багато часу. Чому, з вашої точки зору, президент Зеленський досі не призначає очільника Дніпропетровської області? Є дуже багато. Є дуже багато, так би мовити, з цього приводу роздумів, думок, я би сказав. Немає людини, яка б ну, була рівно віддалена від усіх груп впливу. Ну, от ми бачимо по призначеннях по інших областях, там в Житомирі призначили, здається, це. Ну, от такої людини, яка б ну, повністю ніяк не взаємодіяла з якимось, з якоюсь групою впливу, ну, я от зараз не бачу. Та ніхто не бачить. Хто це? Тому що, з одного боку, якщо призначити повністю нову людину, вона не впорається з областю. По-перше, вона прийме цей колектив облдержадміністрації, цих депутатів обласної ради. З ними треба буде щось робити. Я дуже добре пам'ятаю, коли сюди приїхав пан Бондар, як його 2 чи 3 рази намагалися відправити відставку, не намагалися. 2 рази проголосували за відправлення його до відставки. Ну, просто з'їдять. А якщо призначити людину, яка є частиною якоїсь групи впливу, це ну, для Зеленського теж не є добре. Переоцінюють у нас спостерігачі деякі і люди вплив на пана Зеленського, скажімо так, певних осіб з олігархічних кіл. Тому не можуть знайти. Будемо чекати таку людину. Що ж, дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Іваном Красіковим. На все добре.